День – це проміжок часу між світанком та заходом сонця. Саме так розпочиналася б стаття у Вікіпедії за запитом «День». В інтернет-енциклопедії, здається, можна знайти відповідь на усі питання. Всесвітній довідник святкує свій день народження 15 січня. Вікі виповнилося 19 років. Українська Вікіпедія була заснована також у січні, але трохи пізніше – у 2004 році. Сайт складається з 289 мовних розділів національних вікіпедій та налічує понад 50 мільйонів статей. Через те, що редактором енциклопедії може бути будь-яка людина, інколи виникають казуси. Нещодавно виявилося, що у Шотландії 30% вікіпедії написано підлітком, який навіть не знає мови. У спільноті Вікі є свої заповіді. Звичайно, жартівливі, як от, наприклад, «Запам'ятай день Вікіпедії та шануй його свято». Є і специфічні власні свята. День Джастіна Напа запровадили на честь людини, яка зробила мільйон правок в енциклопедії. На сайті є кумедний розділ, де перераховані, видалені найсмішніші статті. Серед них 474 речі, якими зайнятися від нудьги, як правильно їсти кокос, ворожі дерева. Редактори кажуть, що інколи члени спільноти втрачають розум, особливо на 1 квітня. І тоді виникають ось такі матеріали. Так, заборона на смерть, котяче фортепіано та екватор білих сосисок потрапили до розділу незвичних статей. Тут опиняються матеріали, які самі автори вважають дивними. На честь 10-річчя Всесвітньої енциклопедії у 2011-му в Україні провели низку заходів – прес-конференції, вікі-зустрічі та вебінари. До речі, Вікіпедія – найвідвідуваніший сайт серед українців. Вікіпедія за обсягом обігнала британську та велику радянську енциклопедії. Ній присвячено 2 документальні фільми та декілька монографій. У Києві на честь Вікіпедії написали музичний твір, а у Польщі у місті Слубіце встановили пам'ятник.